Вже майже два тижні Михайло Саакашвілі знаходиться у в'язниці у Грузії. Він оголосив голодування та називає себе в'язнем Путіна. Лікарі стверджують, що стан здоров'я екс-президента Грузії сильно погіршився. Підтримати його емоційний стан приїздить нова кохана Єлизавета Ясько. Пообіцяла і зробила. Як справжня декабристка, коханка Саакашвілі таки поїхала за ним у Грузію. І завідуємо вам, що у вас в Грузії був такий президент. Спасибо большое. Роман Михайла Саакашвілі з молодою депутаткою від «Слуг народу» Єлизаветою Ясько наробив галасу і в Грузії, і в Україні. Просто треба оголосити, що ми разом. Йому 53, їй всього 30. Єлизавета Ясько – перша українка, яка закінчила Оксфорд. У політику прийшла у 2011-му, а у 2019-му стала депутатом від «Слуг народу». Ми разом вже якийсь час, про те, що ми живемо разом. Зараз в цій боротьбі ми разом. На днях затриманий Михайло Саакашвілі прокоментував свої стосунки з Ясько на власній сторінці у соцмережі і заявив, що пара вже тривалий час живе разом. Я хочу заявити, що всі мої попередні стосунки завершено. І вже багато місяців тому я та Ліза Ясько поєднали наші долі. Ми давно живемо разом, як родина з повноправних партнерів. Це велика історія кохання, і я почуваюсь благословенним. Чи офіційно розлучився Саакашвілі зі своєю дружиною, чи формально досі перебуває з нею у шлюбі, він не уточнив. Сама ж дружина Міхо Сандра Руловс на власній сторінці у соцмережі теж прокоментувала особисте життя з політиком. Содержание видео, опубликованного в пятницу вечером, для меня неожиданно, а форма была совершенно неприемлема. Несмотря на личные эмоции, я сохраняю спокойствие и верю, что мы станем победителями этой битвы. Саакашвілі потрапив до в'язниці міста Руставі. Сюди за кілька кілометрів від столиці Грузії Тбілісі і приїздила нова кохана Міхо. І дуже хочеться, щоб ви тут його захищали. Ясько єдина, кому вдалося потрапити в СІЗО з рідних і близьких Саакашвілі. Їй навіть дозволили побачити Міхо двічі. Стан його здоров'я серйозно погіршився. Міша втратив більше 12 кілограм ваги. За інформацією місцевих грузинських ЗМІ, у тюремному магазині Саакашвілі придбав різні предмети особистого користування. І навіть плед. Йому видали матрац, подушку і постільну білизну. У нього дійсно вже є телевізор. Також принесли додатковий матрац. Понад тиждень затриманий Саакашвілі голодував на знак протесту, але додав до раціону натуральні соки. Начальник спеціальної пенітенціарної служби Нікас Хаварашвілі заявив, що політик почав приймати мед і навіть купив в тюремному магазині 7 банок. А от лікар Саакашвілі інформацію щодо меду спростовує і додає, що у Міхо на це просто немає коштів. Адміністрація тюрьми попросила президента випити сок і чай з небольшим кількістю меду. Що йому помогло, але після того, як він услышав по телевізору, що люди заговорили об этом, він перестав приймати все і тепер п'є тільки воду. У Саакашвілі рідке заболівання крові – таласемія, при якій голодання категорично запрещено. Як пояснив лікар, баланс на карті ув'язненого поповнюється раз на місяць і становить 700 ларів. Це близько 250 доларів. Після того, як Саакашвілі купив в тюремному магазині телевізори СІК, його ліміт на карті вичерпався. Тому купити інші продукти в тюремному магазині він вже не може. Сьогодні адміністрація в'язниці пообіцяла, що Саакашвілі зможе зустрітися з батьками та дітьми. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.